Я. Гвоздик Євген. Я. Денькович Юрій. Я. Когура Олег. Я. Стецик Віктор. Я. Фатич Василь. Я. Халупник Дмитро. Я. Є бажаючі на школу? Немає. У них трошки інший графік навчальний, завершальний, по відношенню до попередніх магістрів. Кожен буде перевірятися на плагіат, на те, чи був він, чи подібна робота захищалася, які там параметри по попередній роботі мається на увазі, об'єми, розміри, стандарти, що навіть просто цифри не замінені. Тому, щоб у вас не виникало ніяких проблем, наперед, заздалегідь. Завадка Христина. Я. Кащій Василь. Я. Я би хотів вас запитатися, всі проживаєте в місті Львові? Ті, хто бажає тут залишатися, працювати в Львівському гарнізоні? Ні. А ви звідки? Сестрі. Ну, я маю на увазі, давайте. Львівська область? Ви можете зрозуміти одне, що не кожен з вас може попасти, власне, якщо ви зі Стрия працювати в Стрию, може поїхати в сусідній якийсь район, тому що у нас не всі є вакансії. Ви це розумієте про це всі чи ні? Так. Ви на то все відповідно погоджуєтеся чи ні? Куль Петро. Я. Донавчук Руслан. Я. Немченко Віталій. Я. Баранич. Я. Тому ми знаємо кожен ваш крок і не ділимо навчальні заклади і гарнізон. Ми всі робимо тут гарнізон для того, щоб робити загальну справу. Випадок минулого року, який був, нас теж насторожує. І ми приймаємо рішення таке, яке відповідає відповідно до кодексу честі тих людей, які закінчують навчальні заклади під час сьогоднішніх подій в нашій державі. Росіння це нам однозначно як той негатив, про який вже сьогодні було сказано. То питання узгоджене, так? Да? По другому. Вам все підходить? Свій графік знаєте навчальний? Чи не знаєте? Ну ви магістри, сміливіше. Коли випускаєтеся, коли... Тоді робіть свої роботи за найвищими стандартами. Проходите подальше. Я вас хочу в області. Ні, ну в області. В області. А? Ну то вже ми управляємо розпорядження начальника управління. Ну області не міняєш, ми східні регіони ми не утримуємо.